Миколаївщина. За 10 кілометрів від позиції українських військових – російські загарбники. Поруч з бійцями на передовій – медик та капелан. У кожного свої бойові завдання. Заходьте, це як удома. Володимир стоїть на позиції. Він не відник. З посмішкою розповідає про роботу, утім не приховує, що важко. Тут ми ховаємось від обстрілів. Навідник я на БМП. Так, поки як так. Що входить в вашу роботу? Ну, я наводчик на БМП-2 стріляю з пушки на машині. Настільки важко. Жарко. Так, що... Не знаю далі, настільки важко. Важко буде дому хочеться. Це для мене не є роботою, це для мене служіння. Я допомагаю людям, яким дійсно дуже важко психологічно, духовно, морально справитися з якимись такими труднощами, які є в їхньому житті. Допомагає військовим морально триматися Олександр. Він позаштатний капелан. Я з початку війни почав займатися як волонтер. І сьогодні поки місь так і на такій волонтерській основі так воно поки місь і продовжується. Я просто допомагаю людям. Особливо людям важко, коли залишилася сім'я вдома, діти, дружина. Буває такі, які повиїжджали. А буває такі, що просто там, як кажуть, придають. Саме найважче для хлопців це те, коли їх придають. І приходиться з ними тут спілкуватися, тобто допомагати їм. Найважче тоді, коли люди помирають. Саме найважче. Коли люди живі, немає значення, навіть 300, тобто ранені. Це нормально. Але от саме найважче тоді, коли багато смерті. Бувають такі неділі, що не одна смерть. Так що привикаєш, але до цього важко звикнути. Олександр розповідає, офіційно влаштовуватись не хоче. Це обмежить його роботу. Так має змогу працювати та допомагати різним батальйонам військовослужбовців. Я рухаюсь не тільки в одному батальйоні. Я переїжджаю в інші місця, спілкуюся там, де я потрібен. Мені позвонив, сказав, що я там потрібен в тому місці, я поїхав туди. А так, якби я був офіційний, я був тільки на одному місці, тільки тут. Я вільна людина, вільний капелан. Давайте я вам покажу свій бойовий походний рюкзак. Давайте. Ось така в мене є. Турбинка. Глюкоза в 2014-2015 роках працювала в Авдіївці медичною сестрою в хірургії. Тоді ще зрозуміла, що на передовій не вистачає медиків, так і знайшла своє покликання. Я бачила, коли привозили людей, просто що на передовій не вистачає медичних працівників. Там елементарно не наложено правильний жгут. Люди вмирали від кровотечі. У мене зразу перша неотложна допомога – кровотечі. Ампульниця теж укомплектована іменно на неотложну допомогу. Свої 34 глюкоза 5 років на службі. Розповідає, зараз найважче. Службу несу 17-го року. На даний момент мобілізована, тому що була звільнена і через 3 місяці почалась війна і мене мобілізували. До цього була в артилерії. На даний момент в піхоті. Дві, звісно, різні речі. З обов'язками справляємось. Ситуації бувають різні. Це не мирний час, це війна. Взяти ротацію і на даний момент це також дві різні речі. Тяжко, тяжко по-своєму, тяжко морально. Додому хочеться. Щоб сказати, що легко, нелегко. Сказати, що не страшно, мені кажеться, кожна людина боїться. Є вдома ті люди, ради яких ти тут знаходишся, ти знаєш, що ти можеш допомогти. Краще буду я тут, чим мої рідні, які знаходяться там, де вдома. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.